Ой, ты мій солдат! Ой, ти Солдат Мараховка Сергій Станіславович, 1990 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 28. Закінчив Східноєвропейський університет економіки та менеджменту. Працював водієм ТОВ «Волошкове поле». В військовій частині займав посаду командир екіпажу безпілотних літальних комплексів. Загинув 18 жовтня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.